Доброго дня, 13.30. Я Поділля, випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 7 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 32 приватних підприємців малого та середнього бізнесу зібралися на акцію протесту на Майдані Незалежності в Хмельницькому. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова. За її словами, основна мета акції – звернутися до президента України Володимира Зеленського з вимогою накласти вето на законопроект щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, касових апаратів, а також громадського харчування та послуг. Деталі вона розповість у наших наступних випусках новин. Сьогодні вночі сталася пожежа приватного гаража на вулиці Київській у Хмельницькому. Про це повідомив старший помічник начальника зміни головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Ігор Мацюк. За його словами, на момент прибуття рятувальників вогонь знищив 20 квадратних метрів покриття будівлі гаража. 7 жовтня близько 1-ї години ночі поступило повідомлення про пожежу гаражів по вулиці Київська, 4. Одразу до місця виклику було направлено два відділення 1-го аварійно-рятувального загону. По прибуттю пожежу було ліквідовано та не допущено перекидання на сусідні гаражі. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Травмованих та загиблих на пожежі не було, додає Ігор Мацюк. Власники 63 квартир 10-поверхового житлового будинку в Хмельницькому на вулиці Проскурівського підпілля 111 два роки чекають на весілля. Будинок у житловому комплексі Проскурів обіцяли здати в третьому кварталі 2017 року. Два роки по тому ми навідалися в новобудову та з'ясували, новосілля мешканці святкуватимуть не скоро. На паспорті 10-поверхового будинку площею 795 квадратних метрів на 63 квартири на Проскурівського підпілля 11 Хмельницькому написано «Початок будівництва – другий квартал 2016 року, закінчення – третій квартал 2017 року». Михайло Конопелько купив для сина однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр за 14,5 тисяч доларів. За ці гроші, каже, мешканці мали отримати вікна, електрику, газ, каналізацію, лічильники газової води та котел для індивідуального опалення. З обіцяного в квартирі є металопластикові вікна. Обіцяли нам в вересні 2017 року. Літом 2019 ми збиралися, забудовник сказав, що на протязі двох місяців ніяких великих перешкод немає. Будинок ми доробимо з комунікаціями, нібито до всіх установ гроші проплачені, чекаємо роботи, газконтори, обленерго і так далі. Дуже багато людей хотіли заїхати вже зустрічати Новий рік тут в квартирах, але, як бачите, що не виходить. Сьогодні біля будинку працювали газівники. Начальник відділу капітального будівництва акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Ігор Фаринський спілкуватися на камеру не захотів. З його слів, працівники мають зробити дві врізки газових мереж низького та середнього тиску, для чого потрібно на добу перекрити проїжджу частину. Таких дозволів, каже, газівники не мають, тому працюватимуть, ймовірно, вночі. Стосовно встановлення лічильників і котлів для опалення, Ігор Фаринський порадив звернутися до директора житлового кооперативу «Проскурів». Біля офісу кооперативу зібралися власники квартир того ж будинку, які хочуть дізнатися в директора Олександра Ковтанюка, коли будинок здадуть. В офісі порожньо, на телефоні дзвінки директор не відповідає. Власник квартири Микола каже, зустрічався з директором особисто не раз. Останній раз він був у нас на зборах, це був липень, здається, да? В липні місяці. Він нам обіцяв, що тільки зроблять прокол, під'єднають газ, і одразу почнеться рух. Нас дурять, і ніхто нічого не робить, і за літо тільки бруківку поставили, і все. Позиватися на директора кооперативу пожильці не хочуть. У нас не дуже в країні є довіра до судів. Для того, щоб звертатись до суду, треба наймати адвокатів. Так? Їм також треба платити гроші. Завтра вранці власники квартир у новобудові зібралися йти до депутата свого виборчого округу, аби пришвидшити завершення будівництва. А ми стежитимемо за розвитком подій та відкриті для спілкування із забудовником, аби він мав змогу прокоментувати ситуацію зі свого боку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні до 19-ї години обмежено рух автомобільного транспорту на вулиці Трудовій на ділянці від вулиці Прибузької до вулиці Заводської обласного центру. Про це повідомила інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, дорогу перекриють в зв'язку з виконанням робіт з поточного ремонту дороги методом суцільного влаштування покриття з асфальтобетонної суміші. 200 людей прийшло вчора на віче на Майдан Незалежності в Хмельницькому висловити позицію щодо формули Штайнмайєра. Про це розповів організатор віче, член громадської організації Хмельницького осередку справи громад,
Олександр Гереш. За його словами, основні вимоги людей – ні капітуляції України. За словами поліцейських, котрі охороняли громадський порядок, на Майдані зібралося не більше 100 осіб. На камеру поліцейські коментувати відмовилися, прізвищ своїх не називали. Свою непокору владі буду висловлювати лише за допомогою мирних акцій, каже учасник віче Олександр Гаврилюк. У мене зараз, розумієте, таке відчуття, що ми можемо втратити Україну. Дії подалі – це мітинги, збирати людей, розумієте, мирні, звичайно, розумієте, щоб кров не пролилася. Наші подальші дії залежать від того, якою буде реакція влади на наші вимоги, каже учасниця віче Тетяна Юзупчук. Вимоги є чіткі, це недопущення формули Штайнмайєра і недопущення того, що в ній анонсується, звичайно, ніякого особового статусу Донбасу, ніяких виборів на окупованій території, допоки наші війська не будуть контролювати кордон України і, звичайно, що ніякої народної міліції і всього того, що там описується. Всі люди, які тут зібралися, це є волонтери своєї душі, які розуміють, наскільки критична ситуація в нашій країні. І вони не будуть мовчати, вони вийшли сказати своє чітке «ні» капітуляції. У мене вимога людей до дій. Просто не до мовчанки, щоб люди не мовчали, люди, щоб вийшли і висловили свою думку. За словами Олександра Гереша, їхня громадська організація і надалі закликатиме людей до віче, аж поки влада їх не почує. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Хмельничанка Марина Бехроменчук виборола срібло на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Змагання відбувалися у Катарі з 26 вересня до 6 жовтня. Марина з результатом 6 метрів 92 сантиметри посіла друге місце в стрибках у довжину, повідомив її тренер Вадим Крушинський. За його словами, збірна команда України завоювала дві срібні нагороди на цьому чемпіонаті. Одну з них здобула Марина Бехроменчук. Більше новин дивіться сьогодні о 17-й годині, о 19-й та о 20-й 30. До побачення.